Окунутися чи ні? Влітку нас тягне ближче до води, та вона не лише порятунок від спеки, а й джерело життя для мільярдів мікроорганізмів. Зустріч з деякими із них може коштувати здоров'я. Щоб проковтнути яйця гельмінітів чи збудників інфекційних хвороб, достатньо лише кілька крапель води. Гепатит А, ентеровірусна інфекція та лептоспіроз – це ті хвороби, які люди підхоплюють, купаючись на стихійних пляжах. Найстрашніша з них – остання. Лептоспіроз – гостра інфекційна хвороба, для якої характерні лихоманка, симптоми загальної інтоксикації, ураження нирок, печінки та нервової системи. У важких випадках фіксують жовтуху, кровотечі та менінгіт. При невчасно поставленому діагнозі людина помирає від нирково-печінкової недостатності. Перед тим, як заходити до незнайомого озера чи річки, треба поцікавитись у місцевих мешканців, чи не приводять сюди худобу для водопою чи миття. Якщо це так, у воду заходити не можна. Збудник лептоспірозу, так само як і яйця гельмінітів, поширюється там, де купаються тварини. Насторожувати має навіть озеро, в якому плаває багато качок. Безпечне купання можливе тільки на пляжах, що мають схвальні висновки санепідемслужби, кажуть медики. Во-первых, если у вас есть раны, то есть ссадины, царапины на коже, лучше в такие водоемы все равно не ходить. Вот. Если у вас кожа целая, вы захотели просто окунуться, то однозначно вы, если окунаетесь, голову вы не опускаете. И после этого водоема, конечно, надо обмыться и помыть руки с мылом. До слова, небезпеку нашому здоров'ю несе не тільки забруднена вода. Зіпсувати відпочинок можуть звичайні гризуни. Якщо ви принесли на пляж їжу, обов'язково сховайте її у герметичний посуд. Річ у тім, що біля водойм можуть мешкати щури. А якщо ці маленькі тваринки поласують вашими смаколиками, виникає великий ризик підхопити якесь важке інфекційне захворювання. Якщо після відпочинку біля водойми піднялась температура, свербить шкіра, блювота, необхідно швидко звертатись до лікаря. Тільки він може визначити, що конкретно спричинило недугу. До речі, час від часу санепідемслужба закриває навіть санкціоновані пляжі. Через сильну спеку там підвищується концентрація хвороботворних мікроорганізмів. Озера, які не дуже глибокі, в яких немає підпитки від підземних джерел, вода там прогрівається, да, прогрівалася до великих температур, до вода, значить, була ну, як збіднена киснем, да, і там розводились водорості якісь, і збудників патогенних мікроорганізмів там не було. Там були умовно патогенні мікроорганізми, які при певних обставинах, да, можуть призвести до якихось певних інфекційних хвороб. Медики радять, якщо кортить купатись у сумнівній водоймі, принаймні не тягнути за собою дітей. Їхні захисні бар'єри набагато слабші, ніж у дорослих. І те, що дорослому минеться, дитину може вкласти на лікарняне ліжко. Юлія Шост, Василь Дендін, Максим Масленіков. Новини ЮБІАР.